У студії Вікторія Ковтун, вітаю. Сьогодні о 12-й перекриття жителями завою дороги державного значення Стрий Івано-Франківськ на ділянці дороги у селі Вістова не відбулося. Натомість троє жителів села разом із заступником голови Калузької РДА Сергієм Дуденцем мали нараду в області з першим заступником голови ОДА Марією Савкою. Докладніше далі. Ми сьогодні відклали акцію, попросили людей пробачення за незручності, що приїхали на цю акцію. І думають вони, що власник нібито у Дніпропетровську, і відти він позвонив, що він приїжджає і надасть цей кусочок землі для дороги, для виладіння дороги, які вони вкрали. Я так вважаю, бо так воно є у законі. І він, ну, але так, якщо так, як згідно, то у них є приватизація, то ми мусимо це робити через суд. Через суд будуть робити вони пізніше, але в даний момент вони нам виділять цю землю. Так розповідає про результат наради один з її учасників. Поки директор підприємства у відрядженні, на тиждень переноситься перекриття. Домовленість така в заступника голови, що на другий тиждень приїжджає Чепель Михайло Петрович. І ми, я особисто із жителями села Завій, виїжджаємо туди на місце, в його присутності, дивимося, де можна зробити цю дорогу. Він пообіцяв, що він виділяє той кусок землі і робиться дорога. Нагадаємо, що жителі села Завій 17 липня уже перекривали цю дорогу, вимагаючи розірвати договір із підприємством «Калушліспромгоз», яке приватизувало комунальну дорогу і не пускає людей до лісу. А 18-го за круглим столом шукали варіанти вирішення ситуації. Ірина Андріїв, Андрій Шустакевич, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Неповнолітнього, який завдав ножове поранення в шию Івано-Франківську на привокзальній площі, взяли під варту на 2 місяці без можливості внесення застави. За словами заступника керівника Івано-Франківської місцевої прокуратури Віталія Гураша, наразі тривають слідчі дії. Допитують свідків, вилучають відео з камер спостереження. Виявлено, що хлопець із Слуманського району із неблагополучної сім'ї. Його батьки не виявили зацікавленості у допомозі хлопцю. 15-річному підозрюваному наданий державний адвокат. Також 2 інші обвинувальні акти щодо цієї особи уже скеровані до суду. Санкція даної статті передбачає покарання від 10 до 15 років позбавлення волі, а також довічне позбавлення волі. Однак, враховуючи те, що його дії кваліфікували як закінчений замах, згідно з норм Кримінального кодексу України, максимальне покарання, яке може бути йому призначено судом, є дві третини від передбаченої санкції даної статті. В ході допиту даної особи нам можна зробити висновок, що дані дії він вчиняв умисно, адже в жодній з них він не розкаюється, він розказує, що він їх вчиняв умисно, бажав доведення їх до кінця. Слідчого одного з районів затримали на отриманні хабара. Він вимагав гроші за невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі вирішують питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Прокурор відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих регіональної прокуратури в Івано-Франківській області Віталій Поп'юк розповість більше. Особу було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Зустріч розмова з фотографиною Юлією Степанюк відбудеться сьогодні о 19:00 у Івано-Франківську в промприладі «Реновація» на вулиці Сахарова, 23. Далі адміністратор галереї «Асортиментна кімната» Анна Потьомкіна. Зустріч з фотографиною Юлією Степанюк. Проходитиме вона в 19:00 годині на промприладі в арт-цеху, це напроти самої галереї «Асортиментна кімната» на 3-му поверсі. Працює в основному фешн-фотографії, пов'язана з фешн-індустрією і зараз знімає для франківського бренду одягу. Крім теми фешн-фотографії, з Юлією можна буде поспілкуватися абсолютно на будь-які теми щодо фотографії. Це і тема плівкової фотографії, тому що зараз вона дійсно актуальна. –
З 1 по 9 серпня у місті Вільнюс, що в Литві, відбувався молодіжний чемпіонат Європи з шашок 100. Прикарпатець Орест Слава здобув друге місце. В класичній грі я зіграв 5 партій в нічию, 4 виграв. Цього було достатньо, щоб зайняти, поділити перше, третє місце і по коефіцієнту зайняти друге місце. В листопаді їду на чемпіонат світу, такий самий молодіжний. Займаюся шашками з 9 років. Цікаво стало, коли почав щось досягати, виграв чемпіонат області, потім України. Вперше в Івано-Франківську відбудеться турнір під назвою «Футбольний Франківськ». 11 серпня він розпочинається на арені «Хет-трик». 12 серпня – фінал на стадіоні «Рух». Про деталі змагань та які ще спортивні заходи відбудуться у місті, у вівторок на оперативній нараді розповів директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. Ми розраховуємо на 8-12 команд. Завтра завершальний день підтвердження участі в цьому турнірі. Він буде доволі цікавим і динамічним. І також наступний захід у нас відбудеться в суботу на нашому центральному міському стадіоні «Рух». Теж запрошуємо любителів футболу поболівати. Турнір пам'яті полеглих героїв АТО в Іловайському котлі. Як бачите, окрім ветеранів Прикарпаття, команди Прикарпаття АТО, у нас буде національна збірна команда України з футболу серед ветеранів, тому ігри будуть доволі цікавими і насиченими. Сьогодні Івано-Франківська футбольна команда Прикарпаття зіграє з «Колосом» – командою з Київщини. Гра четвертого туру першої ліги відбудеться на стадіоні «Рух» о 18:30. Попередній матч івано-франківці зіграли з краматорським «Авангардом». У результаті 1-0 на користь суперників. Наразі команда Прикарпаття посідає 10-ту сходинку у турнірній таблиці, а «Колос» – 7-му. Наразі це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Наступний випуск дивіться вже о 19:00. На все добре.